Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 31 серпня орієнтовно склали. Особового складу близько 47 тисяч 900 осіб ліквідовано, танків 1974, бойових броньованих машин 4 312. артилерійських систем 1091 одиниця, РСЗВ, 285 засобів ППО, 152 одиниці, літаків. 234, гелікоптерів, 204, автомобільної техніки та автоцистерн 3236, кораблів, катерів, 15, БПЛА оперативно тактичного рівня 849, крилатих ракет 196. спеціальної техніки 103 одиниці. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому та Курахівському напрямках.